Попередній парламентський тиждень був присвячений міжнародній діяльності. Ви бачите, що багато з наших колег відвідали наших партнерів. Хочу наголосити, що на кожній моїй зустрічі і в урядах скандинавських країн, і в парламентах скандинавських країн, і в Брюсселі під час асамблеї Європейської народної партії, де ми заслуховували всіх кандидатів на посади єврокомісарів, до нас звучав одне головне питання, точніше два. Перше – це ситуація на фронті, і друге – що таке план перемоги? Я зараз почув, що у нас він представлений в ПАРЄ, представлений в Європарламенті, представлений в парламентській асамблеї НАТО. Друзі, у нас парламентсько-президентська республіка. І план має бути представлений вищому законодавчому органі держави – Верховній Раді України. Друга позиція. Ми з вами знаходимося напередодні Рамштайну. І знову таки, що би я хотів почути там? Це вирішення питання надання нам long range до дальньої зброї. І це питання запрошення України до НАТО. НАТО є ключовим фактором існування української держави. І я дуже сподіваюся, що план перемоги містить. Перше – членство України в ЄС та НАТО. Друге – відсутність компромісів по незалежності і суверенітету України. Третє – відсутність компромісів по територіальній цілісності України. Четверте – відсутність компромісів по потужності Збройних сил України. І п'яте – відсутність компромісів по санкціям, які мають перерізати можливість Путіну фінансувати збройну агресію. Впевнений в тому, що ми чекаємо запрошення України в НАТО, і саме з цього приводу має бути робота президента, уряду, парламенту. І ми з вами маємо вдень і вночі працювати для того, щоб відповідати критеріям НАТО, а не закручувати демократію і відштовхувати нас в ОДКБ. І декілька слів по бюджету. Він має бути справедливим. Тягар має нести алкоголь, табак, ігорка, а не чесні працівники, наймані працівники – навантаження на бідних – це несправедливо, і ми не можемо цього допустити. Слава Україні!